Київ готовий збудувати стіну на Донбасі, якщо мирні переговори з Росією проваляться. Про це заявив помічник Володимира Зеленського Андрій Єрмак у Лондоні на конференції «Україна. Великі надії». Посадовець зазначив, не можна роками чекати доброї волі від Москви, тому Офіс президента визначив обмежений час, який саме чиновник не уточнив. Однак наголосив, Київ зробить усе, щоб врегулювати конфлікт дипломатією. А якщо перемови в Парижі будуть успішними, команда Зеленського готова внести зміни до Конституції щодо особливих положень для Донецької і Луганської областей.